найщасливіший, найзакоханіший, будучий голова сімейства, а сьогодні наречений Микола. А про такі кокос знімає фільми, пишу та сюжетні є романи. Он дуже добрий, умний, смілий, сильний, як будто би сошел з кіна екрана. А я хвилювався, щоб в житті я не залишився один. Навіть трохи я стидався, що без дівчини так довго я ходив. По вулицях і по містах шукав тебе, я там ось тут складав.